Немає замовного. Кришечка фіксується, сама батарея. На 214 легких безпілотників та оснащення до них, з яких 20 уже на передовій, гроші назбирали учні, їхні батьки та вчителі всіх 52 шкіл Хмельницької громади упродовж весни, розповідає волонтер Віталій Підгайчук. Це лише частина з того, що сьогодні було буквально зранку випущено, знято з конвеєра випуску з різних точок, яких дуже багато по місту, і завезено саме сюди. Так нищать дорогу ворожу техніку безпілотники з власною масою 0,5 кілограма та підйомністю 1,5-2 кілограми вибухівки, здатні долати понад 20 кілометрів до своєї цілі, розповідає голова Хмельницького благодійного фонду волонтери Поділля Юрій Смаль. Там, де ворог відчуває себе вже в повній безпеці, прилітає оця пташечка і вона несе досить суттєвий заряд вибухівки і уражає ворога. За його словами, таких керованих роботів-пташок у Хмельницькому за рік із закуплених запчастин виготовили 1500 штук. 1500 дронів – це тільки сам FPV-дрон. До кожного FPV-дрона йде декілька батарей для того, щоб він ефективно використовувався. Йдуть щогли для ретрансляції, допомоги керуванні дроном і інше обладнання дороговартісне. Дрони та оснащення до них виготовляють у різних локаціях, каже волонтер Віталій Підгайчук. Ми не показуємо жодних локацій, нас їх дуже багато. Десь понад 10 – це збірка батарей, це збірка дронів, це гравіювання, це прошивання, це обліт, це ціла армія людей, яка тільки в місті Хмельницькому задіяна для того, щоб це все реалізувати. Цей весь конвейер запущений як годинниковий механізм і працює з дня в день. І підкреслюю, 100% донатів лише на закупівлю запчастин. Все решта – це волонтерська альтруїстична робота для допомоги фронту. Із його слів, на акцію 1000 дронів донатили жителі Хмельницької громади, серед них учні, колективи закладів середньої освіти, розповідає виконувачка обов'язків директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Ми підтримуємо всі ініціативи, які є, оскільки ми вважаємо, що тут дійсно питання не в коштах, тут питання в єдності, тут питання формування того патріота, який буде захищати і відновлювати нашу територіальну цілісність. Волонтер Віталій Присяжнюк розповідає, це відео вони змонтували спеціально для школярів, коли проводили презентації збору коштів на дрони. Коли діти переглядали це відео, як ефективно наші військовослужбовці знищили російські танки, дороговартісні якісь системи артилерійських установок, гради, сонцепьоки, подекуди в залі навіть були аплодисменти. Вони назбирали просто величезну суму коштів, 2 мільйона 145 тисяч гривень, еквівалентна 214 дронам, які ми сьогодні звітуємо громаді. А ще, каже волонтер, враження справляють готові вже безпілотники, які дітям дозволяють потримати. Директорка одного з навчальних закладів громади, який назбирав найбільшу суму для купівлі за частину безпілотників, Оксана Романів, каже, дрони волонтери привезли показати дітям та батькам 31 травня на останній в році дзвоник. А загалом, розповідає, благодійні ярмарки та інші акції проводять в школі з 2014-го. Наш заклад купував і Mavic, наш заклад купував і павербанки великі. Весною ми провели знов ряд ярмарок, їх було 5 штук, і ми зібрали більше, ніж 200 тисяч. Ми передали це все сюди. Благодійні збори на купівлю дронів та інших потрібних на фронті речей, за словами волонтерів, продовжуватимуться, доки війську буде потрібна допомога цивільних. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.